Мотузку і мило принесли міському голові Тернополя обурені жителі. Люди вимагають припинити дерибан землі. Ані міський голова Сергій Надал, ані його заступники не вийшли до людей. Як усе відбувалося і чи віддали тернополяни комусь мотузку з милом, знає наша колега Тетяна Будь. Таню, вітаємо, розповідай подробиці. Вітаю, колеги. Майже сотні обурених людей з вимогами припинити дерибан землі прийшли сьогодні до стін міської ради Тернополя і презентували меру шнурок і мило. На імпровізованому майданчику покарань пікетувальники виставили фото, де планується забудова. Назвали композицію «Акт обвинувачення», а звинувачують міського голову та депутатський корпус у недоцільній забудові міста. Прийшли під стіни міської ради жителі вулиці Острозького, які вже 2 роки борються, щоб не допустити зведення багатоповерхівки на їхніх територіях. Також члени гаражного кооперативу «Аляска Авто», чиїх 1300 гаражів мерія передає на баланс комунального підприємства. Та тернопіляни, які проти забудови набережної Ставу і зведення 5-поверхового будинку у центрі міста. І ті, хто має досвід боротися за землю громади, нині закликають тернопілян об'єднатися, аби бути сильнішими і не боятись погроз. Я запрошую всіх небайдужих тернополян, кількість ви можете самі порахувати, але то, що прийшла така кількість, ще й не за свій рахунок, тому що ніхто їм не допомагав, написав таку кількість плакатів, говорить, що, чесно кажучи, тернополянам трошки вже надоїло те, що вирубують парки і забудовують набережні Тернопільського озера. Людей по Острозьку, це я точно знаю, хотіли закатати асфальт, а мені, от відкрито говорю, телефонували по телефону і казали, ну це, в принципі, не для камери, але скажу дослівно. Ти будеш кров'ю акати. На шлях боротьби віднедавна стали і жителі центральної частини міста. Тут на території колишнього кафе, яку придбав один із забудовників, і на орендованій ділянці, де нині знаходиться дитячий майданчик, планують побудувати багатоповерхівку. Жителі довколишніх будинків турбуються, чи витримає додаткове навантаження стара каналізація, де паркуватимуться автівки нових жителів і де врешті будуть гуляти їхні діти. І аби керманич міста пам'ятав про людей, на яких впливають його рішення, активісти вирішили вручити йому стенд із виселицею. Те, що сьогодні відбулося, вважаю, якби є недоцільним коментувати. Знову ж таки, повторюся, акція є несанкціонована, незаконна. Якби не знаю, які там речі були озвучені. Ну, з ваших слів, знаєте, це те саме, як там завтра хтось щось піде на заборі, напише, а потім відповідальності ніякої. Оце так само, якби якісь загальні речі озвучені. Якщо є якісь факти, є докази, є правоохоронні органи, контролюючі органи. І нехай люди звертаються. Не встигли мітингувальники розійтись, як майдан біля міської ради прибрали. Проте всі домовленості залишилися в силі, і тернопіляни на мітингу домовилися, що об'єднаються і разом боротимуться проти незаконної забудови міста.